11 грудня буде рівно рік з моменту затвердження програми дій Кабінету міністрів України. І тому вже зараз я даю публічне доручення щодо підготовки відповідного звіту в стінах Верховної Ради України. У нас є, шановні міністри, місяць, і протягом цього місяця я доручаю кожному міністру провести відповідні зустрічі з фракціями коаліції. І я, як прем'єр-міністр, готовий провести зустрічі як з усіма фракціями коаліції, так і окремо з кожною фракцією, з тією метою, щоб дати чіткі відповіді на всі запитання з приводу того, що було зроблено, що потребує зараз на порядку денному подальшої роботи, які результати досягнені і які спільні зусилля, підкреслюю, саме спільні зусилля між парламентськими фракціями, урядом і президентом України необхідні для того, щоб Україна далі рухалась по шляху реформ. Таким чином, уряд України готовий 11 грудня поточного року прийти до парламенту і відзвітувати перед українським народом та перед Верховною Радою України за рік діяльності Кабінету міністрів України та відзвітувати про виконання програми дій Кабінету міністрів України, яка була затверджена парламентом, яка відповідає коаліційній угоді і яка повинна далі виконуватися українськими урядовцями, українським парламентом, разом з українським президентом.